1 вересня відзначає свій 57-й день народження Губаль Марія Іванівна із села Березова. Вітаю сестра Олена із чоловіком. Сестричко моя Люба, найкраща ти у світі. Бажаю я щастя й дарую ці квіти, щоб сонце і зорі плекали тепло, щоб завжди здоров'я у тебе було. Бажаю довго й довго прожити, я тебе люблю і буду любити. Так будь же, рідненька, завжди ти щаслива, бо ти в мене, Люба, на світі єдина. Коли була дівчатком я малим і заплітала бантики в косички, бажанням переймалася одним: купіть мені, сестричку. Збулася мрія сонячна моя. Щасливої родини.